Наталія Ольшанська цілує портрет сина Данила, який загинув торік, 11 серпня, на війні. Витираючи сльози, пригадує, як дізналася про його загибель. Знаєте, той момент, коли позвонив командир, і спочатку він став питати, як справи, як я себе почуваю, там, а потім каже: «Наталка, в мене для тебе погана дуже новина». А в мене зразу в голові поранення, поранений, така пауза, і каже: «Даня загинув». Я кажу: «Це неправда. Досі це неправда для мене. Я досі чекаю, що він позвонить». На початку повномасштабного вторгнення Данило разом з родиною возив гуманітарну допомогу на тимчасово окуповані території Запорізької області. Наприкінці весни 2022 року вирішив піти захищати Україну, каже його сестра Єлизавета. Він пішов, каже, ну, в сенсі, що, а що я тут буду робити? Та, я можу щось робити, але ну, це не то. Я маю йти на війну, я маю захищати. Я маю лупити орків. І пішов воювати до наших друзів в Степові Вовки. Ніхто не казав, що я йду на ноль. Ну, не було такого. Це чоловіча справа. Це справа гідності. Єлизавета розповідає, з братом були близькі, разом із ним завжди відчувала себе захищеною. Навіть якщо я десь була винна або ще щось таке, спочатку він заступиться за мене, а потім вже буду розбиратися. Ні, він з дитинства. Отак от мене, отак оп, і все, я в доміку була. Данило був веселим та ніколи не залишав в біді, каже його друг Кирило Онільцин. Познайомилися вони в школі і з того часу стали найліпшими друзями. Згадували, їхали сюди. Я кажу, говорю, от, я сподіваюся, це оціниш, ти ще в 7:30 встав. Тому що також там на канікулах, коли приходив до мене зранку, і також кричав, говорить, виходи, а там 7:30. Я то вилажу з віконця, кажу, говорю, та ні, я, у мене діла. Він мені каже, які в тебе діла, ти в 9 клас ходиш. Загинув Данило торік, 11 серпня, під час бойового завдання. Розповів його побратим на позивний Санич. Бій був на Степовому. Даже ніхто не сумнівався в тому, що хтось когось десь міг залишити. Заходили з усмішкою і виходили з усмішкою. І коли вони крайній раз зайшли, де він взявся цей танк, хлопці просто не встигли вийти. Я точно знаю, що Даня не хотів би, щоб я вмирала в нього на могилі. Він хотів би, щоб я була щаслива. Тому ми йдемо далі. Йдемо. І борімось далі. Данило Ольшанський разом із побратимом Дмитром Помагайба, з яким потрапив під ворожий обстріл, поховані на кладовищі Святого Миколая у Запоріжжі. Олена Лисенко, Євген Андросов, Суспільне новини, Запоріжжя.